В Ужгороді щорічно напередодні Всесвітнього дня боротьби із вірусними гепатитами проводиться акція, у рамках якої кожен охочий може пройти безкоштовне експрес-тестування на вірусний гепатит С та отримати практичні рекомендації з профілактики та діагностики вірусних гепатитів. Акція відбувається за підтримки Альянсу громадського здоров'я. Ми в основному працюємо з групами ризику, з споживачами ін'єкційних наркотиків і жінками секс-бізнесу, але саме ця акція дає можливість обстежити не тільки групи ризику, а всіх бажаючих безкоштовно. Нам вислали 135 тест-систем, тобто ми можемо обстежити сьогодні 135 людей. Мешканці міста охоче долучилися до акції та перевірили стан свого здоров'я. Я чула про захворювання, я знаю, що в Україні дуже багато хворих, які можуть заразитися і в поліклініці, і ну, хоч де. І перевірка не помішає. Дуже добре, що це зробили, тому що піти і здати аналіз – немає ні часу, ні якось такої. Це дуже добра акція. У нас час тепер такий, що не знаю, з чого чекати. Тобто, з ким ти стикаєшся, навіть якщо ти зуб лікуєш, то може по-любому занестися. А є така можливість, що безкоштовно, тому зробила собі дітей. Акція триватиме ще протягом дня на площі Театральній.